найкращою передумовою для того, щоб нам допомагав весь західний світ, є подолання корупції. І в Україні є вже перші кроки. На законодавчому рівні в жовтні був прийнятий закон про запобігання корупції, який підписаний президентом і запущений до дії. Він визначає правові організаційні засади антикорупційних механізмів. Проте від того, як буде діяти цей закон, залежить те, як буде діяти цей закон, залежить зрештою від кожного з нас. І це тема сьогоднішнього форуму. Останні місяці по Україні антикорупційних форумів проходить багато. Ви зможете теж побачити про них більше, якщо просто введете в пошуковій системі антикорупційний форум. Кожен форум має свій акцент. На одні є організовані державними службами, міністерствами. Останній в серпні був фіскальною службою, інші – громадськими ініціативами. Чим особлива наша зустріч сьогодні? Ми хочемо говорити не лише про реформи в державі, про боротьбу з корупцією, а про роль кожного громадянина. Я думаю, це так знаменно, бо при вході сюди ви, напевно, бачили цей лозунг «Візьми і зроби». І ми хочемо говорити про те, що кожен з нас може взяти і зробити для того, щоб рівень корупції в Україні змінився. Ці три дні, які ми працюватимемо, мають наступний формат. Сьогодні ми маємо конференцію, де будемо така платформа для обміну досвідом, думок, ідей. Завтрашній і суботній день – це робочі дні, коли в робочих групах ми напрацьовуватимемо механізми, за якими можна робити перші кроки, кожен на своєму місці, в подоланні корупції в різних сферах нашого суспільного життя. Я думаю, що кожен, хто сюди прийшов, прийшов не просто так, і всі ми налаштовані на те, щоб вийти звідси після трьох днів активної роботи з конкретними напрацюваннями і найголовніше з конкретними зобов'язаннями для кожного з нас особисто. Тому я думаю, бачачи, що зал вже повний, я думаю, що можна двері закривати і ми звідси не вийдемо, поки не напрацюємо справді реальних механізмів. З вашого боку потрібна ініціатива і рішучість з боку організаторів. Звичайно, є на завтра заготовлені конкретні механізми, як можна вибудувати моделі по різних напрямках, щоб вони працювали успішно. Але ще раз наголошуємо, що дуже важлива участь кожного з вас, і не лише сьогодні, і не лише ці три дні. Ну і теж, чому місто Львів? Кажуть, це вже не один рік кажуть різні експерти, що Львів є серед лідерів по духовності в Україні, але також і серед лідерів по корупції. Я думаю, що ми цю ситуацію будемо виправляти. Можливо, вона вже виправляється, змінюється. І я думаю, що недаремно першими гостями цієї події є... Так, я ще раз хочу наголосити про важливість цієї теми. І це просто підтверджують люди, які готові свій час, який є дуже цінний, віддати для того, щоб піднімати ці питання і обговорювати їх. З нами сьогодні і ректор Українського католицького університету, отець Богдан Прах, який прийшов, незважаючи на свій такий дуже наповнений розклад, привітати учасників. Отже, прошу до слова. Всі наші дорогі гості, як ви тут чули, це справжня велика хвороба нашого суспільства, нас усіх. І хвороба не тільки, може, тіла, але більше хвороба нашої душі. Тому теж ми мусимо з тим дати собі раду, з тим побороти і своє думання, і свій розум, і свою душу, і своє серце. Ми зібралися, щоб знайти спосіб, як це ми можемо зробити. Це не буде просто, це буде дуже складно. Але Господь Бог, думаю, допоможе нам тоді, коли ми справді відкриємо своє серце.
Дуже коротко, дуже хотів би я запитати вас всіх, не тільки про усилення і праці, але так само і до молитви. Як було сказано тут, Львів – це столиця нашої духовності, але без молитви духовності немає. Тому закликаю всіх нас до спільної молитви сьогодні, щоб наша праця успішною була тут тепер, і щоб не тільки була вона успішною тут, але щоб це все справді мало великий результат для цілої нашої держави. Бо коли в державі буде далі корупція, ми можемо розраховувати на всяку допомогу за кордоном, але ми ніколи не зрозуміємо, до чого ми маємо цю державу. Запрошую всіх до спільної молитви. Царю Небесний, утішитель душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібрі життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверні, і спаси благи душі наші. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Зараз запрошую до слова голову нашого міста, пана мера Ілля Стоянова. Сучасний отче ректоре, шановні пані та панове, дякую за сьогодні мати коротке слово перед вами. Є у Львові корупція? Є. Вона є у всіх містах, і насправді вона є тою ржавчиною, яка нищить скелет нашої держави. Я думаю, що в нас її, напевно, менше, ніж в інших містах. Тому, подорожуючи по Україні і звертаючи увагу, де є краще, де є гірше, ви бачите, де щось зробили, значить менше прав. Якщо не зробили, значить це правильно. Тепер до теми нашої розмови. Це символічно, що цей форум бувається тут, в цьому прекрасному католицькому університеті. Тому це є насправді унікальна інституція, де корупції немає. Корупція нас супроводжує від народження. Хто останніх там 10 років народжував дітей з кого людей. Дякую. Чи хтось не платив? Один не платив. Вам два, двоє. Тато не платив. Я не буду говорити про смерть, але це є насправді реалії нашого життя. Згадайте Майдан. Помаранчева Майдан. Скільки митників, працівників ДАІ було на Майдані, коли вони були свято переконані, що вигравши, вони отримують індульгенцію. Більше брати. Чи ви думаєте, що люди, які беруть хабарі, не йдуть захищати нашу батьківщину з ворогом на сході? Йдуть. Але вони вважають корупцію, це як щось таке своє, наше, рідне. Тому що вона нас супроводжує від народження до смерті. Є одна цікава країна – Норвегія, де корупції є піколі. І я пригадую, наші політики поїхали на цікаві зустрічі з урядом, з парламентом. І, звичайно, була тема про корупцію. І їм розказував, як бореться, як протидіють. Потім вони спитали одного старшого політика. Ну скажіть, будь ласка, чому у вас нема такого високого рівня корупції? І він дав просту відповідь. А в нас немає традиції корупції. Нема традиції. А в Україні ця традиція є. Під час окупації, коли ми були в Радянській імперії, він це просто перевів зовсім іншу площину, тому що народження, садочок, школа, робота, шоколадка, одне, друге, третє – це все, що ви знаєте.
Я пригадую, 15 років назад мав дуже цікаву зустріч з одними цікавими експертами. Там були американці, там були європейці. І вони говорили, ви розумієте, корупція насправді є у всіх країнах світу. У всіх. Немає корупції там, є де жорстка диктатура, там є диктатор, який організовує систему корупції, інші не мають права брати, тоді їх сподівають. Але от тоді, 15 років назад, як він характеризував Україну, вони дивили унікальну країну. Ви для того, щоб красти 100 доларів, наносите збиток на 100 тисяч. Сьогодні ще змінилося. Сьогодні крадуть не 100 доларів. Сьогодні крадуть мільйон, а носять збиток на 10 мільйонів. Це дуже сумно, буде трагічно. Який вихід ситуації? Чи він взагалі є? Я переконаний, що є. Я працюю в місті. Це місто є українським. Я мав дуже багато пропозицій брати на роботу людей, які були б готові дуже класно подякувати за свою працю. Мало хто розуміє, чому, наприклад, я багато людей брав на роботу з інших міст Львова. Тому що вони не були пов'язані з тими кланами, які тут існували і працювали. Коли, наприклад, стояло питання призначення керівника управління охорони здоров'я міста 8 років назад, медичне середовище слідувало дуже велику подорожу, щоб призначити власне цю людину. Я їм сказав красно дякую. І запросив Володимира Зуба, який навчався у Львові, захистив кандидатську дисертацію, потім поїхав в Чернігів, був заступником керівника обласної лікарні, і я звідти забрав його, поставив керувати. І я задоволений тим, що я в медицині, катастрофічно задоволений. Але немає того рівня, який є в інших містах. Тому що медицина – це є насправді галузь, яка пронизана корупцією. Поки не буде мати страхової медицини, поки не буде мати персонкові підтримки, нічого не буде. Значить, перше питання – треба брати на роботу адекватних чесних людей. Не піддаватись на годність корупції. Це є перша засторога. Друга річ. Треба їм платити високу заробітну платню. Заробітна платня має бути середньою на ринку, менеджментом, не простих людей. Звичайно, має бути жорсткий контроль. З тим найбільша проблема. Тому що найбільшими носіями корупції в нашій державі є представники правоохоронних органів. Тому що вони, поступаючи на юридичний факультет чи інші речі, дуже часто отримують це по блату, а потім їх заплітають в ту систему, і це найбільша проблема, яка є. Тому що в нас лапають кого? Доктора влапали, так? Начальника ЖЕКу можуть влапати. Але, друзі мої, найбільша корупція починається. Велика корупція, ту, яку про нас не прийнято говорити, вона починається в політичних партіях, коли продають місця в списках. Я б вам міг розказати на декілька книжок. Отримав пропозиції часовищої компанії, допомогти, підтримку, оцю от людину треба взяти, все, що хочете. Там суми називаються мільйони, великі мільйони доларів, євро і людей. Правило наші політики не можуть стояти перед такими наступами. Ми маємо то результати. Ми не маємо, тому що якщо сама партія є корупційною, що продає місця, потім парламент, який за великі гроші лобіює ті чи інші закони, а потім ми маємо уряд, який робить преференції для того чи іншого олігарха. Ви це все, напевно, знаєте. Ви люди мудрі, талановиті, освічені. Тому моя рекомендація дуже проста. Робити все можливе і неможливе, щоб до влади приходили мудрі, освічені люди, гідні люди. Чи є надія на цей сьогоднішній парламент? Немає. Я пригадую, десь за 2 місяці до виборів
Я мав зустріч з Вернісом Віктором Гузером, з ним говорив про політику, про Україну. Він сказав дуже мудрі слова. Пане Андрій, якщо не буде закону, який дасть можливість, щоб вибори були за пропорційною системою, за відкритими списками, це не будуть вибори. Це буде просто голосування. І ми так і отримали. Навіть ця часу, часу роботи з коаліцією, коли мої друзі, які сьогодні є в парламенті, на допомогу вказують, вони дуже неприємні. Ну, поки що вона тримається, коаліція, вона тримається. Насправді дуже складно, тому що 90% людей, як правило, які прийшли, вони прийшли з тої системи, яка в іншому не вміє працювати. Тих 10% є інша фракція, де це дуже важко буде. Але я маю на них надію. Тому що вони не загрожені, вони самі себе зробили. І маю на них дуже велику надію. Я можу допомагати всім чим я зможу. Тому що і меншість об'єднана може більшість ганяти тупота. Маючи підтримку громадськості, маючи можливість доступу до медіа, яке також, до речі, дуже сильно корупційне. Це також прекрасно все знає. Нас чекають наступні вибори в органи місцевого самоврядування. Ви ж знаєте, що таке є депутатський корпус в багатьох містах нашого держави. Це, як правило, є корупційні підрозділи. Тому що депутати обирають, створюють депутатське товариство і починають приймати рішення, хто буде продати громаду з питань землі, хто з питань майна, хто з питань бюджетних коштів. Якщо виконавчі органи влади це не погоджується, правило вносить рішення про відставку мера і так далі. Потім через інструментарій працює на збагачення певних людей. Правило це люди з кримінальним. Велика трагедія нашої держави, коли в 90-х роках жуліки рабували машини, квартири, вони потім зрозуміли, слухайте, це ж можна сісти в тюрму. Навіщо? Що можна піти у владу, пропати свою людину у владу. Там створити атмосферу, куди можна грабити майно міста чи громади і не нести за це жодного покарання. Якщо є виховати відповідальність. Дуже важливо, щоб ви, люди, які мешкають у Львові, в інших містах нашої держави, були дуже активні, обираючи людей до місцевих органів влади на наступних виборах. Це дуже важливо. Якщо заходить критична кількість адекватних людей, звільні можливі їх можна робити. Контролюючи органами, друзі, тут насправді моя пропозиція дуже проста, я би сьогодні взяв на 10-20 суддів кращих світі, які етнічні українці запросили до праці нас. Що там також проблема допомагає. Я би на урядові посади брав людей, які мають досить досвід роботи в інших країнах світу, займаючи там по часу ті чи інші саме посади, і долучити імплементуючи нашу систему. Даючи їм українське громадянство, немає жодних проблем. Це не ординарно, це не традиційно, але інших варіантів немає. Тому що перед вами стоїть велика бетонна стіна. Та бетонна стіна, вона росте, вона хоче задивитися. Тому без Божої ласки, без віри в те, що ми зможемо це здолати, це неможливо. Але я дуже великий українець. І я вірю, що ми зможемо це зробити. Що для цього треба? Багато працювати, вірити в Бога і любити Бога. Я бажаю вам добрих праздників. Дякую. Дякую вам. Я теж хочу зробити невеличке оголошення. Часовки цього форуму був проведений конкурс на напис, який міг би закликати людей до боротьби з корупцією. Цей напис є на футболках. Ми хочемо подякувати вам і дати ці футболки. Я сподіваюся, що ви зможете поширювати це побажання, зробити все, щоб справді цю корупцію, як тут написано на футболці,
в нашій країні вимкнути. Звичайно, ми розуміємо, що це перемикання є дуже складним процесом, але, ну, панелі з вірою і з тяжкою працею, з Божою підтримкою, я думаю, ми зможемо це зробити. У мене є два практичні оголошення. Хочу анонсувати про те, що в рамках цього форуму також ми запрошуємо тих, хто готовий хто прийняв це рішення або приймає його сьогодні. У нас буде камера, оператор Марта, є Марта, прошу подивитися і шукати її, знімати. Ми хочемо зробити такий corruption of challenge breaker, таке щось такого плану, де можна буде підійти і сказати на камеру, що я не даю і не беру хабарів, і пізніше запустити це в соціальні мережі. Марта готова допомогти технічно всім, хто готовий до цього. І друге оголошення також в нас зараз в Атріумі стоять стрімки, для можна підтримати, поклавши деяку свою благодійну пожертву, закупівлю заповідів для української армії. Я можу конкретно прочитати. Це будуть телевізори для відновлення ремонтного блоку військової частини А2562 і також для батальйону українських добровольців «Правий сектор». Мартина Петяна, яка відповідальна за збірку, вона зараз не має в залі, можливо, ви зможете для нього писником з іншої бізної школи і зараз волонтером допомоги армії. Дякую. Ми почали з такого, в принципі, оптимізму, яким ми почерпнули від отця Богдана Праса, від міського голови Андрія Садового. Я думаю, що пора переходити вже до розгляду цієї теми по різних напрямках. Перша людина, кого ми запросимо зараз своїм вже виступом з презентацією, це, думаю, багатьом з вас відомий Євген Лібовицький. Євген Лібовицький є експертом з довготермінової стратегії, займається оцінюванням цінностей, представляє компанію «Промова», також є учасником Нестерівської групи, учасником Унівської групи, які займаються, власне, розробкою довготермінових стратегій для України з дослідженням цінностей. Також є фахівцем в медіа, піарі і вивчав багато іноземного досвіду. Я думаю, що Євген Лібовицький людина, яка дуже добре розуміється, дуже добре знає, як це працює в інших країнах. Цікаво почути думку, як це все-таки може працювати в Україні. Чи ми можемо це змінити, цю модель? Можливо, така модель є успішною для України? Не знаємо. Отже, чому суспільство без корупції успішніше, ніж знаємо? Запрошуємо Євгена Лібовицького. Десь може не бути хабарництва, але корупція в українському суспільстві є всюди. І ми всі, подобається нам це чи ні, є частиною корупційних відносин. Питання полягає скорше не в тому, чи ми є частиною корупційних відносин, питання є в тому, чи ми готові з цим миритися і чи ми готові з цим щось робити. Я не уявляю собі, яким чином в цих умовах інституційних, які є зараз в країні, можлива абсолютно некорупційна поведінка, тому що абсолютно некорупційна поведінка в умовах, які ми маємо зараз, призведе до того, що послуги не будуть надаватися,
І в кінцевому результаті те, що відбувається в багатьох випадках, це ті, хто не дають хабарі, просто делегують цю функцію комусь іншому, яким чином залишаючись чистими, але сам хабар виплачується. Тобто інший спосіб заміни, який ми маємо дуже часто, це є заміна, коли корупційний платіж просто не монетизований, а формою платежа є відносини, формою платежу є ставлення чи якась інша немонетизована форма. Я не є спеціалістом в корупції, я не досліджую корупцію як таку, але я корупцію постійно наштовхуюся в процесі якихось інших досліджень, в процесі роботи з іншими темами. І я хотів би спробувати розширити контекст. І попри те, що я цілковито поділяю тему, винесену організаторами в заголовок, чому суспільство без корупції успішніше, ніж нею, суспільство без корупції справді успішніше, ніж суспільство з корупцією. Я точно так само можу сказати, що якщо зараз стане на цей момент забрати корупційну складову з українського суспільства, суспільство перестане функціонувати, воно зупиниться. І це означає, що практично корупція є системою апарату підтримки життя в Україні, який, якщо ми відінаємо, просто критично важливі функції, які забезпечують життя, перестануть працювати, і це практично означатиме закінчення щонайменше форм, в яких оформлені українські суспільства. І це означає, що наша трансформація від стану корупційного до стану некорупційного є набагато складнішою. І я попробую зараз зробити невеличкий екскурс в передумови, в передісторію для того, щоб пояснити, які виклики ми маємо перед собою. Практично, якщо ми хочемо зрозуміти, де є проблема, та проблема, до якої нам, власне, треба докопатися, ми мали дивитися глибше, ніж тільки правила. Тому що правила є, власне, тою стороною, з якою у нас виникає проблема не зі змістом, а з самим концептом. Тобто, в момент, коли в правилах щось зазначено, проблема в Україні є не тільки з тим, щоб дати собі раду з самою нормою, тобто з змістом того, що визначено в правилі. Проблема дуже часто є з тим, що сам факт життя за правилами є складним. Чому він є складним? В процесі відповіді на це запитання, а це десятки годин дискусій, які були на Несторівській групі, десятки годин дискусій, які були в межах промови організації, якийсь час очолював. Ми практично мусили закопатися аж до кінця 18 століття, до ліквідації Гетьманщини. Кінець 18 століття – це останній момент в історії, коли українці системно приймали рішення, які виходили за межі родини. Приймали управлінські рішення, які виходили за межі родини. З кінця 18 століття українці, які жили в будь-якій частині України, мали вплив на дуже малий обсяг рішень. Практично, якщо хтось хотів робити кар'єру і робити і здійматися до гори за своїм соціальним ліфтом, платою за це була відмова від власної ідентичності. Що це означало? Це означало, що в момент, коли ліквідоване навіть місцеве самоврядування, в українському культурному дискурсі зникає управлінський досвід. То іншими словами, ми не маємо українців управлінців. Єдине управління, яке є, це управління ресурсами родини. Тобто найбазовіше управління, яке може бути. Було два шляхи. Один шлях – це відмовитись від власної ідентичності. І
робити кар'єру. Чи в імперській Росії, чи в австрійській, пізніше Австро-Угорській імперії. І значна частина українців робила цей крок. І проблема з цим полягала в тому, що їхній досвід перетворювався на досвід, який залишався в межах оцих нових культурних дискусів. Тобто, іншими словами, управлінський досвід цих українців ставав російським, ставав австрійським, ставав чеським, ставав єврейським, ставав німецьким, ставав польським, але він виходив за межі українського. І наступне покоління українців не були збагачені цим досвідом. Чому настільки важливий саме управлінський досвід? Дуже простої причини. Перепусткою, це важливий висновок для нас всіх, перепусткою до відповідальності є управлінський досвід. Той, хто приймає рішення, той отримує досвід відповідальності. Той, хто не приймає управлінських рішень, не отримує досвід відповідальності. Досвід відповідальності має іншу сторону. Досвід відповідальності тягне за собою потребу в більшому горизонті планування. Іншими словами, потребу в тому, щоб розглядати якийсь феномен не в контексті одного дня, двох днів, тижня, задоволення конкретної якоїсь насущної потреби, а в контексті всіх наслідків, які стаються внаслідок задоволення цієї потреби. Особливістю корупції є те, що корупція дає миттєву вигоду, і має величезну кількість відкладених наслідків. Якщо ми маємо громадян з дуже коротким горизонтом планування, а суспільство, де немає управлінського досвіду, породжують короткий горизонт планування, стається так, що члени цього суспільства можуть бачити перевагу, але справжня повна ціна, яка приходить пізніше, є невидимою для них внаслідок того, що вона випадає за межі горизонту планування. Якщо нагадати собі Даніеля Дефо з його Робінзоном Крузо, ми пам'ятаємо, як Робінзон Крузо рахував. Він казав 1, 2, 3, і потім наступало багато. В нього не було концепту 4. Точно так само наслідки корупції, які ведуть до себе втрату ефективності управління, стають невидимими. Вони потрапляють, бо це потім. Вони не є частиною ціни, яку ми можемо прокалькулювати. І в результаті втрата управлінського досвіду всередині українського культурного дискурсу, а вона тривала від закінчення від ліквідації Гетьманщини до початку української незалежності, практично означала одне. Ми маємо справу з суспільством, в якому просто витертий управлінський досвід. Тому що, починаючи з початку ХХ століття, ми бачили дві речі. Перше, це те, що ті, хто мали управлінський досвід господарський, і ті, хто мали управлінський досвід політичний на початку ХХ століття, були винищені внаслідок спочатку Голодомору, пізніше репресій. А ті, хто мали управлінський політичний досвід внаслідок діяльності в більш вільних політичних умовах в Галичині, ніж в Радянському Союзі, були або винищені під час Другої світової війни, або закінчили на еміграції. Вони не могли жити в цій системі. Практично, що ми маємо? Ми маємо величезне розділення в масштабах цілого суспільства, в масштабах цілої країни, між досвідом відповідальності, досвідом управління і відповідальності, які несемо, і практиками, які щоденно використовуються в суспільстві. Це накладається на другу проблему. І цією проблемою є безпековий виклик. Я не знаю, чи можна попросити показати перший слайд.
Це карта є картою всесвітнього дослідження цінностей. Це всесвітня карта цінностей. Всесвітнє дослідження цінностей Рональда Індельгарта. Можна окремо про цю карту саму по собі довго говорити. Вона є достатньо простою через порівняльні компоненти, які в ній є. Суть його полягає в тому, що порівнюються по суті дві цінності. По горизонталі ми маємо цінності від цінностей виживання до цінностей самовираження. По вертикалі ми маємо цінності від традиційних цінностей до секулярно-раціональних цінностей. Україна обведена жовтим кружечком. Країна, яка знаходиться достатньо високо в шкалі традиції раціоналізму і достатньо низько в шкалі виживання самовираження. Що це означає? Це означає, що практично основна проблема, яка є на ціннісному рівні в Україні, це є проблема невирішених безпекових викликів. Вона дуже легко пояснюється. Програна війна за незалежність на початку ХХ століття. Відплата за програну війну за незалежність – це Голодомор. Є частина речей, яких ми можемо до кінця не усвідомлювати, але в 20-х роках по всій Україні відбулося кілька тисяч майданів, де селяни повставали проти радянської влади, які кожного разу жорстко придушувалися, що через якийсь час підштовхнуло радянську владу до того, що цю проблему треба вирішувати якимось чином системно, і системне рішення було знайдено – це Голодомор. Просто вимерли Голодомор. Це залишило дуже серйозну травму. Люди, які жили в той час, розповідають про те, що ця травма не була самою. Коли через 10 років після Голодомору був пік жорстокостей Другої світової війни, величезній кількості людей було дуже важко його раціоналізувати і пояснити, чому з ними трапляється те, що з ними трапляється. Частина людей тоді говорили про те, що це є кара Божа за то, яким чином українці поводились під час Голодомору, за людоїдство, за прояви слабкості і так далі. Досвіди були шалено травматичними. Після цього ми маємо існування в радянській репресивній машині. Репресії стосувалися невеликої кількості людей, дисидентами були сотні. Але атмосфера страху стосувалася мільйонів. Ми мали пізніше досвід Чорнобиля. Іншими словами, ми мали повторюваним в кожному поколінні досвід, який практично ставив для кожного покоління питання фізичного виживання на порядок денний. В кожному поколінні був досвід, коли була загроза життю. Іншими словами, найжорсткіша, найсерйозніша із можливих загроз, які ми маємо в цьому житті. Чим стає корупція в таких умовах? Корупція стає рятівником. Практично корупція є тим, що дає можливість врятувати чиєсь життя. В умовах, коли впродовж останніх більше як 200 років українці не були стейкхолдерами своїх правил, іншими словами, українці не були власниками правил, які вони створили, ці правила, відповідно, не були цінними. Тобто правила не були такими, за які варто боротися, і правила не були такими, які потребують того, щоб їх постійно дотримувалися. Це не наші з вами правила. Оскільки ці правила встановлюються не нами, оскільки нас ніхто не питався, коли ці правила встановлювали, це означало, що ці правила не є священними, їх можна порушувати. І відповідно те, що ми мали впродовж цих більших 200 років, ми мали атмосферу, в якій порушення правил не є проблемою. Більше того, в багатьох випадках, через те, що правило є несправедливим, є благом. Якщо ми маємо несправедливе правило, і ми його корупційним чином порушуємо, ми таким чином чинимо добре. Якщо правило стверджує, що значна частина людей, які сидять в цій залі, повинні бути винищені тільки тому,
що вони мають певні політичні погляди, чи належать до якоїсь релігійної конфесії. Чи добре дати хабаря для того, щоб їх звільнити? Чи добре зробити щось, що призведе до порушення правил, але що дозволить врятувати життя чи зробити страждання меншими? І це є момент, коли в українській культурі правила стали на сторону зла, а корупція стала на сторону добра. В кінцевому результаті корупція практично була фактором, який забезпечував найбазовішу потребу – потребу виживати. Наслідки цього були дуже системними і глибокими. Перше місце, куди потрапив наслідок безпекової політики, яку проводять в кожній родині, ми бачимо дуже чітко в різниці між тим, яким чином виховують дітей, наприклад, в тій самій Норвегії, про яку говорив Андрій Столий, і в Україні. Батьки, виховуючи своїх дітей, намагаються передати їм найважливіші компетенції, найважливіші спроможності. Коли ми говоримо про суспільство, в якому є дуже серйозна довіра до закону, і в якому є розуміння загальної справедливості, в тому випадку дуже важливо, щоб дитина могла самостійно приймати рішення. І батьки виховують дітей, наприклад, в тій самій Норвегії, самостійними людьми. Вони дуже рано починають ставити запитання, а як ти хочеш, щоб щось було? Приймай сам рішення. Тобто того, що тобі подобається, чи що тобі не подобається. І що це включає в себе, неси за ці рішення самостійну відповідальність. Ти хотів жовту машинку, а не червону машинку, тепер маєш жовту машинку. Це твоє рішення, ти несеш за нього відповідальність. Ти хотів це, а не це, воно тобі не подобається, але це було твоє рішення, ти несеш за нього відповідальність. Що роблять батьки в Україні? Батьки в Україні намагаються. Цінності, пам'ятаємо, що це завжди рефлексія попередніх переживань. Батьки намагаються передати своїм дітям ті спроможності, які допоможуть дітям вижити, які дадуть їм можливість дати собі раду в умовах, коли правила несправедливі і постійно змінюються, і в умовах, коли ти не маєш впливу на зовнішні контексти набагато сильніші, ніж ти. Що стається в результаті? Батьки навчають своїх дітей, як бути не самостійною людиною, а як бути хорошою людиною. Іншими словами, батьки навчають своїх дітей мистецтву відносин і взаємодії з іншими людьми. Чому? Тому що коли ти засуджений несправедливим судом і маєш несправедливий вирок, твоя спроможність добре домовитися з іншими людьми буде чимось, що, можливо, врятує твоє життя. Коли ти зіштовхуєшся з несправедливим правилом, твоя спроможність взаємодіяти з іншими людьми стосовно знівелювання, зневажнення цього правила, можливо, буде чимось, що допоможе врятувати тобі життя. І практично ми говоримо про те, що якщо ми порівнюємо себе з Норвегією, то є величезна різниця. Батьки в Норвегії виховують своїх дітей відповідальними людьми, батьки в Україні виховують своїх дітей, яким чином знімати відповідальність, яким чином уникати відповідальності, іншими словами, яким чином примножити таку відповідальність, що віддаляє нас від некорупційного суспільства. Іншими словами, і ми далі сприймаємо корупцію як плаву, корупцію як щось, що несе нас в світ більшої безпеки, тому що ми розуміємо, що правила не є безпечними і на них не можна покластися. Що можна наступний слайд? Ми не є єдиною країною, яка має цю проблему. Просто ми переважно дивились на себе не в тому контексті. Ми звикли говорити про самі про себе як про пострадянську країну. І ми є пострадянською країною. У нас є величезний досвід життя в Радянському Союзі. Нас поєднує величезний пласт спільної культури. Я би сказав, переживання певних культурних продуктів. Але це не означає, спільне минуле не означає, що ми є однаковими. В процесі останніх 8 чи 9 років, працюючи з ОБСЄ, мені довелося перебувати в багатьох країнах настільки довго, що я можу сказати, що я фактично жив в цих країнах. І порівнюючи Україну, Грузію, Киргизстан, я можу сказати, що ми маємо справу з спільним минулим, але ми не є тотожними.
в одній тій самій ситуації українець, грузин чи киргиз будуть поводитися по-різному. Природно, зрозуміло. Ми маємо багато інших речей, які нас відрізняють. Ми маємо різні релігії, тобто конфесії, деякі деяких релігії, ми маємо різні національні культури, ми маємо багато інших обставин, які нас відрізняють. Тим не менше, ми звикли до того, що ми є спільним пострадянським простором. Коли ми починали дивитися на те, що робить українську політичну культуру, що формує українську політичну культуру, ми починали помічати, що, і ця карта складена, я вам зараз кажу, вона складена десь у вересні, на початку жовтня минулого року. Ми починали помічати, що насправді ми маємо три різні дискурси в межах однієї країни. І ці три різні дискурси практично показують нам на різну модель відносин всередині самих суспільств. Не знаю, наскільки тут добре видно, не дуже контрастно ми маємо картинку, але якщо можна, можете мені дати вказати. Ми маємо ситуацію, коли ми маємо чотири різні простори в неєвропейському континенті. Ми маємо зелений простір. Це простір, де діють демократичні інститути, тобто де система є врівноважена. Системи стримувань і противаг допомагають людям витворити справедливі правила. Кожен є стейкхолдером правил, кожен є власником правил. Ми маємо синю зону, це зона Східної Європи, де її характерною особливістю є те, що є дуже чітка вертикаль влади, громадянин при зіткненні з цією вертикаллю практично не має жодних шансів, і відповідно той, хто на горі, приймає рішення стосовно того, що відбувається внизу. Якщо ми хочемо мати якусь зміну, то ця зміна стається переважно не через те, що відбувається внизу, а через те, що відбувається на горі. Тобто відбувається, стається певний розкол на горі. Ми маємо третю зону, це центральноєвропейська зона. Вона насправді одним кольором виділена, але кожна країна є унікальна. Тому якщо бути справедливим повністю, кожна країна би мусила мати свій відтінок. Де є певний мікс між першим і другим. Якісь речі працюють знизу вгору, якісь речі працюють згори вниз. Але є третя зона, це є червона зона, це зона південної, четверта зона, перепрошую, це червона зона, зона Південної Європи. Суть її полягає в тому, що немає, тобто вертикалі влади немає точно, але точно так само, тобто немає автократичних інститутів, але точно так само немає демократичних. Практично ми замість того, щоб покладатися на формальні інститути, покладаємося на інститути неформальні. Тобто, іншими словами, замість того, щоб наші з вами суспільні ролі, наша з вами взаємодія базувалася на законах, вона базується на традиції, або на уявленнях, або на відносинах. Іншими словами, ось тут традиція набагато сильніша за рацію. Що це означає? Це означає, що це практично зона, де насправді творити інститути є найбільшим викликом. Той факт, що наші проблеми є набагато подібнішими до проблем Південної Європи, а не проблем Східної Європи, насправді є свіжою позицією, необговорюваною позицією. Ми звикли розглядати демократичні чи якісь інші перетворення в Україні в контексті Росії. Ми звикли дивитись на себе в контексті пострадянського простору, але ми не дивимося на себе в контексті Греції, чи в контексті Півдня Італії, чи в контексті, наприклад, Балканських країн, так як з такою ретельністю, з такою глибиною, з якою ми дивимося на себе в контексті Східних. Що певною мірою замилює нам очі і західне уявлення про те, що Україна відстає в будівництві інститутів від Росії, є абсолютною правдою. Росія будує автократичні інститути, Україна не будує автократичні інститути, тому Україна справді відстає в побудові автократії. Хоча насправді практично це означає, що Україна є просто іншою країною. Ми маємо Європу в складі України, це Донбас і Крим, які, власне, потребують більшої, очікують більшої
твердішої вертикалі влади, довкола якої вже далі формуються всі інші суспільні структури. І ми маємо Львів, який існує скорше в польській логіці, ніж в логіці українській. І певною мірою цікаво дивитися, як в Києві зараз оця мода на Львів означає спробу копіювати львівські рішення в Києві, що, звичайно ж, провалюється, тому що Київ не є Львовом, в Києві діють інші правила, в Києві діють інші уявлення, в Києві діють інші сприйняття. Спробую підсумувати, що це практично означає. Червона зона – це є зона, де корупція і є системою управління, того, що англійською мовою називається governance. Якщо ми хочемо вийти в іншу модель управління, нам треба її збудувати від початку. Іншими словами, якщо завтра зникне корупція, завтра так само зникнуть медичні послуги, завтра так само зникнуть правила дорожнього руху, які тримаються на санкціях. Завтра так само зникне багато інших речей, на які ми з вами покладаємося в щоденні роботи. І це означає, що ми потрапляємо в замкнене коло, де з одного боку продовження існувати в режимі корупції є вбивчим для країни, але зі сходження з корупції без наявності іншої системи управління практично означає вакуум управлінців. І це означає, що критичні рішення не будуть прийняті тоді, коли вони мають прийматися. Що це означає? Це означає, що ми не можемо собі дозволити допустити грузинської помилки. Грузинська помилка полягає в тому, що грузини намагалися реформувати тільки свої інститути, не зачіпаючи культуру. Нам треба займатися так само культурою. Це означає, що ми мусимо дивитися на виховання як на елемент антикорупції. Це означає, що ми повинні дивитися на освіту як на елемент антикорупції. Дам вам приклад. Запровадження і успіх ЗНО важливий не тільки з тої точки зору, що українці почали вступати в університет, базуючись на своїй спроможності. Але так само важливий тим, що ЗНО на пару років пізніше в життя пересунуло перший серйозний досвід корупції для багатьох українців, і вони з цим досвідом корупції зіштовхуються, будучи більш сформованими людьми, ніж раніше. Іншими словами, ми мусимо враховувати не тільки інституційні фактори, ми мусимо враховувати так само культурні фактори. Точно так само, як хтось, хто має спадкове захворювання і мусить дивитися, щоб не з'їсти чогось, що може вбити, чи мусить дивитися за тим, щоб не завдати собі якоїсь іншої шкоди. Ми мусимо розуміти, що схильність до корупції вкладена в нашу культуру. Багато людей будуть називати це менталітетом, хтось буде називати генетичною схильністю. Це означає, що так. Ми починаємо зразу шукати ренту. Тобто, перша річ, яка спадає на думку для підприємця, це де можна поставити шлагбаум і знімати, значить, за цей шлагбаум мзду. Ми не думаємо в першу чергу про те, яким чином створити нову цінність, створити нову вартість. Ми думаємо про те, яким чином можна перерозподілити існуючу. Це все є наслідки тих самих культурних уяв. Ми не можемо займатися тільки культурою, не будуючи інститут. Ми так само не можемо займатися іншими інститутами, випускаючи за межі нашої уваги культуру. Практично, якщо ми почнемо займатися цими речами в комплексі, це означатиме, що в межах 20-30-40 років ми зможемо побудувати нову модель, яка буде краще. Чи це означає, що не може бути зона швидких результатів? Ні. Зона швидких результатів може бути, і ЗНО є прекрасним прикладом того, як це робиться. Але якщо ми хочемо бачити надійний результат, мусимо розуміти, що це справа на поколінні. Дякую. Дякую, Євгене. Можливо, ще є запитання, але так, якщо можна, дуже-дуже коротенько, буквально 2-3 запитання. Чи є в аудиторії? А
я думаю, що просто ми просто роздамо більшу презентацію організаторам і організаторам. Чи є ще запитання? У мене ці запитання. Мені подобалося, як ви зверху говорите про те, що неможливо жити в системі, яка є повністю корумпована, і не жити її частиною. Наскільки ви вважаєте потрібним ідею ролику «Я не беру корупцію, я не даю і не беру хабарі»? Я не заперечую. Воно зробить з вами приблизно те саме, що таблетка аспірину кожен день. То, чи воно вас врятує від захворювань якихось? Ні. Чи воно вас зробить здоровішим? Ну, певною мірою, можливо, так. Тобто, іншими словами, ми мусимо розуміти, що працює комплекс факторів. Тобто, не працювати на один фактор. Уявити собі, що хтось побачить ролик і покається, ну, дуже, я думаю, що було наївно. Тим не менше, інформаційний дискурс і прийняття чи неприйняття корупції є дуже важливим. Якщо ми будемо в суспільстві мати загальний осуд внаслідок корупційного діяння, то очевидно, що заохочення буде менше. Це нагадує те, як малі діти дуже чітко бачать, що батьки прищіпаються в автомобілі, прищіпають ремні чи ні. І коли малі діти бачать, що батьки прищіпають ремні тільки тоді, коли є ризик бути покараним даїшником, вони розуміють, що правило існує умовно. Тобто воно існує тільки тоді, коли є невідворотна санкція. Якщо санкції немає, правило можна зневажити. Так? Це буде те саме. Але інформаційний дискурс має значення. Якщо ми в дискурсі говоримо, а вони всі погані, а ці правила не мають значення і так далі, і це є превалююча позиція, ми таким чином нічого не робимо. Тобто в математиці є поняття недостатньо, але будуть домов. І питання, якого, напевно, найбільше дивіться, сказав Євген Тибовицький. Мене зацікавила Сицилія. Італія вся в одному полі. Чи має там тої самої різниці, що між Сходом України і всією Україною? Там є та сама різниця, що між Сходом України і всією Україною. Просто якщо дивитися з континентального масштабу, то між Львовом і Донецьком різниця не настільки велика, чи там Львовом і Харковом різниця не настільки велика. В цьому сенсі ми дуже корумповані. Тобто, і різниця, наприклад, між Брюсселем і Львовом і Брюсселем і Донецьком буде співмірною. Точно так само, як північ Італії буде набагато корумпованіша, ніж Британія. І з цієї точки зору, так, є шалена різниця між північю і південною Італією, якщо дивитися в контексті Італії, але якщо дивитися в контексті континенту, то вся Італія є проблемою. Берлусконі – це породження півночі Італії, а не півдня Італії. І так, Сицилія є проблемою великою, плюс ми всіх там знаємо через серіал про Катанію, який показували, але і той факт, що Ікея, наприклад, тривалий час мусила продавати в Сицилії свої меблі в немаркованій упаковці, тому що мафія псувала, значить, доставки там і так далі. Тобто це дуже нагадує мені теперішню величину, так? Тобто де Ікея досі не може купити в супермаркеті. Але по великому рахунку вся країна там вражена, тож так само і вся Україна вражена корупцією. Тобто якщо б ми, наприклад, мали тут карту корупції, то Донецьк і Львів, ми маємо розуміти, був би одні одного кольору. Давайте так, у нас ще одне останнє питання. У нас після обіду буде дискусія, де можна буде більше відкритіше поговорити. І ви по часі ми маємо час лише на одне. Я перепрошую, що я зайняв стільки часу, я не був свідомий, що буде. Хоч випускник Вуглянки, словеч програми «Гулькаванець». Пане Євгене, ви казали про приклад сотень тисяч маленьких майданів 20-30 років. Скажіть, чи варто очікувати десятки або сотні прикладів управлінського success stories, наприклад, Вінниця, Львів, які будуть поширюватись по Україні, передавати досвід, можливо, таким чином? Буде у нас українська success story. Як натхнення, так. Одна з важливих речей, яку ще раз наголошу, що через те, що у нас є спотворений горизонт планування, є речі, яких ми не бачимо. Я задам наступне запитання. Я не знаю, наскільки Львів чи Вінниці є прикладу успіху.
це ми зможемо сказати через 20-30 років, коли ми побачимо, чи немає прихованих відкладених платежів за цей успіх, який є сьогодні. Пояснюю, як це може працювати. Прекрасні дороги у Львові є наслідком не того, що в місті добра комунальна політика, вона, в принципі, в місті непогана, так? Але є так само наслідком того, що просто було взяти величезна кількість кредитів. Якщо ми споживемо ці дороги до того, як ми виплатимо кредити, це означатиме, що ми опинимося в ситуації, коли в нас вже немає інфраструктури і ще є зобов'язання по сплаті, по оплаті цієї інфраструктури. Іншими словами, проблема полягає в тому, що щось, що станом на сьогоднішній день виглядає як успіх, може не бути успіхом. Янукович в кінці 2010 року виглядав дуже добре і впевнено. Янукович у 2011 чи 2012 році, його тим більше очах його прихильників, виглядав дуже добре і впевнено. Більшість людей тут, я допускаю, що є симпатиками реформ у Львові і в Вінниці, і з цієї точки зору ми можемо мати такі самі нашарування, позитивні упередження, які не дають нам розібратися в тому, що відбувається. І будучи на загал прихильним до тих речей, які відбуваються у Львові, я, як львів'янин, точно знаю, що за частиною хороших фасадів є достатньо неприємна картинка всередині. Дякую. Дякуємо Євгене. І як вже Євгене трошки окреслив наші історичні граблі, і у мене є питання, чому ми на них постійно наступаємо. Як, ну, напевно, тут ви знаєте, бо ви є компетентні в цій темі, що у 2011 році указом президента була прийнята ціла стратегія боротьби з корупцією на 2011-2015 рік. І ми розуміємо, ми кожен відчув на собі, як ця стратегія впроваджувалася. Зараз ми маємо дуже гарний новий закон про протидію корупції, який регламентує створення Національного бюро про протидію корупції. Ми знаємо, що в липні було анонсовано Агентство міжнародного розвитку про виділення 10 мільйонів доларів на боротьбу корупції в Україні від уряду США. Як не наступати на ці граблі? Як нові реформи антикорупційні зробити ефективними? Щоб відповісти на це питання, дуже важливо розібратися, а чому попередні реформи зазнавали поразки. Я хочу запросити до слова Андрія Паляницю, політолога, консультанта для урядів та міжнародних організацій з питань організаційної політики і державного управління. У нього є досвід боротьби у 24 країнах, зокрема країни Європи, Азії і Африки. І в Україні пан Андрій займається питаннями регуляторної політики, розробки та впровадження спрощеної системи оподаткування. Також керував програмою «Виклики тисячоліття уряду США». Прошу, пане Андрію. Я дуже дякую, шановні колеги. У мене буде зараз оптимістична доповідь на тему, чому нічого не виходить. Постараюся трошки коротше про це зробити, щоб ми встигли на пару питань. Для чого потрібно добре розуміти і знати причини невдач, які бувають в антикорупційних заходах? По-перше, корупція є таким феноменом, який є дуже великий, складний, запутаний, і щоб з ним щось зробити, в першу чергу його почати треба розпутувати. Він насправді не є настільки тяжкий, якщо його розпутати. Він складається з дуже багатьох, маленьких, деколи досить простих речей. І в сьогоднішній час доповіді я постараюся до деякої міри його розтягнути на складові частини і показати, що в деяких речах можна дістати історію успіхів, до речі, навіть досить швидко. Чому деколи ті історії успіхів є тільки тимчасові, тобто вони в кінці кінців потім повертаються в цьому боку і своя. І як зробити так, щоб ймовірність повернення на стару платформу не відбулася, або хоча б меншою була та ймовірність. В першу чергу нам треба зрозуміти феномен, з яким ми маємо справу, що таке та корупція. Зрозуміти обов'язково нам треба обмеження інструментарію, який ми маємо при боротьбі з цією корупцією. І, до речі, попередня доповідь дуже гарно нам якраз показала обмеження інструментарію, якщо взяти, що корупція
виходить з нашої свідомості і культури. І третє, нам потрібно обов'язково вчитися на поразках і помилках, які ми самі робимо дуже часто, щоб зрозуміти, що ж треба міняти для того, щоб все-таки в майбутньому тих поразок не було. Що таке є корупція, як той феномен розділити? В літературі переважно говорить про два основних типи корупції. Перший – це є дрібна корупція, хабарництво. Така елементарна, люди дають хабарі, держслужбовці їх беруть, всі задоволені, питання вирішуються, хабарі надаються, питань нема. Другий тип корупції є складний, про нього справді мало говорять. Пан мер трошки про нього згадав. Його називають переважно великою корупцією або приватизацією держави, захопленням держави. У англійській цей термін звучить як state capture, якщо ви знаєте дехто з вас мову і чули про нього. Є певні прояви того типу корупції. Це є в першу чергу змови про розподіл ринків і обмеження ринків, які ведуться на самому верху. Це є адресне субсидіювання цілих сфер економіки і так далі. Це є питання використання конфлікту інтересів держслужбовцями високих категорій. Дуже важливим і в Україні дуже поширеним явищем є так зване вибіркове застосування права. Тобто люди, які є при владі, особливо в правоохоронних органах, є певні правила, всі люди їх порушують, чомусь проти одних ті правила більш застосовуються, ніж проти інших. Є інші прояви цього високого типу корупції. Крім цих двох описаних, є ще один, про який останнім часом, про який мало хто говорить і мало описувати. Це є, так би мовити, проміжний. Той зв'язок, який зв'язує велику корупцію з малою корупцією. Я той тип називаю феодалізмом, насправді. Це є сучасний феодалізм. Найбільшим проявом того типу корупції є продаж посад. Фактично, як це відбувається? Це відбувається таким чином, що є певна сфера, яка є шерстяна, грошова сфера. Є начальство, яке розуміє, що не можна, щоб мимо вас проходило все. Воно саме не може там збирати ресурси. І продаються посади фактично як рента тим людям, які ті ресурси будуть збирати і потім вам наверх передавати. Ви бачите, що насправді до деякої міри ті три сфери корупції є пов'язані між собою, хоча вони також є самостійними. Питання в першу чергу стоїть в тому, що різні країни, навіть з тої карти, що тільки що показували, вони насправді мають різні прояви тих типів. Справді майже не існує в світі жодної країни, де корупції немає ніякої. Певні скандинавські країни, як Норвегія, так можна сказати, що там її майже немає, хоча вона деколи там також трапляється. Є в Африці, до речі, як не дивно, країна, де її немає майже. Ботсвана є один добрий приклад. От. Є країни, де є тільки велика корупція, отої середньої і малої, дуже мало є. Сполучені Штати є добрим прикладом цього. І велика корупція там є, і її багато, між іншим. От. В Великобританії, до речі, і в Німеччині вона є. І є, на жаль, країни, де є от хабарництво, та мала корупція, без Південної Європи. Африка, Азія, особливо в Азії було багато. А найгірше є ті країни, де корупція є ота середня, яка зв'язує одне і друге. В таких випадках корупція стає тотальною. От коли ми говорили про рейтинги, які є в Україні, що вона там досить сильно внизу, там є один маленький нюанс з тими рейтингами. Насправді, коли починати рахувати від номера 80-го приблизно і до номера 160-го, там ділити неможливо. Вона є тотальною, та корупція. В чому полягає тотальність тої корупції? В тому, що
фактично нема майже жодної сфери, де в тій чи іншій мірі корупційних взаємовідносин не відбувається. На превеликий жаль, ми зараз є в тій категорії країн. Чи можна щось з цим робити? Звичайно, що можна. І є багато інструментів. І якщо, допустимо, взяти дрібну корупцію, хабарництво, є інструменти, якими можна певні питання вирішувати. І справді почистити деякі сфери. Я вам дам зараз два таких головних інструменти. Перший – це є зменшення регулювання. Працює він дуже просто. Уявіть собі, що ви як підприємець маєте 10 бюрократів, до яких ви маєте прийти, щоб дістати. Припустимо, що кожному ви будете платити 10 доларів. Чи 10 гривень, щоб дістати. 100 гривень. Інфляція все. Припустимо, що ви так чи інакше будете платити. При дерегуляції, що відбувається, замість 10 лишається 1. Ви все одно йому платите. Ви фактично корупції не вирішили, але ви 10 разів її зменшили. Фактично все зводиться до зменшення інтерфейсу між суб'єктом, тобто громадянином, підприємцем і так далі, і між державою. Чим менший той інтерфейс, чим менше вам треба до держави звертатися, тим краще. Навіть припускаючи, що так, звернувшись, ви там щось дасте, вам щось так само хтось добре зробить. Так? Так. Цей підхід блискуче працює для питання хабарництва. Ви в рази можете його зменшити. Для того феодального підходу працює так, пів на пів, тому що в кінці кінців та рента не дуже то є, де її збирати. От раніше ми видавали ті справки, тепер ми їх не видаємо, ну нема вже, все, пройшло. Другий підхід саме в такому боротьбі з таким простим хабарництвом – це є автоматизація послуг. Найкращий варіант, я до деякої міри до того долучився, це є тестова система прийому вступлених вузів. В чому полягала та реформа? Ще коли ми дизайн цього робили, питання було дуже просте. Нас насправді тоді не хвилювало, які тести, що саме в тих тестах вузи і так далі. Нам потрібно було забрати волонтаризм рішення викладача. Тобто особистість, людину, при рішенні, чи ту дитину прийняти вуз, чи її не прийняти, треба було забрати. Все мало зводитися до того, яка цифра на тесті виходила. Я прекрасно, повірте мені, розумію, які недоліки в такій системі є, але позитив був в тому, що справедливий шанс потрапити в вуз ставав більшим, ніж до того. В момент, коли керівництво держави вирішило, що потрібно мати певні пільгові категорії, фактично зрізав нам майже половину історії успіху тої тестової системи. І так воно в кінці кінців і працювало. Тепер, які є проблеми з тими двома механізмами чисто по хабарництву? Чому вони не завжди спрацьовують? Або навіть якщо спрацьовують, в чому там проблема може бути? Найбільша проблема – це є проблема відпочивання назад. Ви можете прекрасно, гарно реформу зробити, почистити, мало інтерфейсу, зробити його автоматизованим, потерти руки і думати, о, ми зараз всім покажемо, як треба, щоб воно працювало. І воно буде працювати, два роки приблизно. В Україні то так, півтора-два роки виходить. Потім, із-за того, що існують у нас ці висока корупція і та рента, постійно є бажання у влади придумати щось таке, щоб то, що ми в них відібрали, то будівничку, щоб її наново зробити. І завжди мені от колись був такий паралель. Здавалося, що у вас є надувний м'ячик, так? І ви своїми реформами якось його так стискаєте, хочете, щоб там повітря того не було. І воно раз і перепорити кудись втікло, то в одну сторону, то в другу сторону. Проблема в тому, що дуже тяжко придумати голку, яка при той надувний м'ячик проб'є. Того повітря просто не стане. Ми просто його стискаємо. Отими двома реформами.
Чи потрібно їх робити? Звичайно, що потрібно. І потрібно їх робити, можливо, навіть постійно. Інституційному забезпеченню, от багато говориться, що нам треба систему міняти, нам треба структуру уряду, щоб влада добре працювала. Є момент такий, що в тих структурних органах потрібно мати щось, що буде мотивованим, не допустити того відточування назад. І є підходи, як це робити. Я надіюся, до речі, що тепер в новій Україні до деякої міри це буде зроблено. Наступний підхід, наступний інструмент. Він зв'язаний з громадянською активністю, прозорістю рішень, боротьбою громадян за те, щоб не було таких негативних феноменів засобів масової інформації, свідченням прожектору на ті моменти, де відбувається корупція. Те все, про що ви дуже добре знаєте і про що, я думаю, сьогодні і завтра багато дискусій. Це так само, до речі, є інструмент, він є добрий інструмент. І він дає результати. Він, до речі, вчора дав дуже гарний результат. Ви прекрасно, як хто читав засоби масової інформації, знаєте, що було прийнято рішення про допуск до авіаперевезень однієї компанії. Тобто відкотилися від права на відкрите небо. Громадськість змобілізувалася, у нас тепер така атмосфера, що рішення вони змушені були. Змушені, вони не хотіли. Змушені були відкрити. Тобто є виграшок. Що далі з того буде, побачимо. Тому що ви бачите, що воно зараз є в стані нерівноваги. Таких прикладів за останніх півроку, насправді, є досить багато. Коли хотіла щось влада зробити корумповане, громадськість їй того не дала зробити. Яка є проблема з цим? На превеличезний жаль, тут є досить серйозна проблема. Проблема є в тому, що щоб це далі відбувалося, потрібно отримувати високий стан мобілізації громадства. Ви можете суспільство мобілізувати, то суспільство буде мобілізоване певний період часу, особливо якщо його, так би мовити, підмобілізовувати час від часу, але воно не буде вічним. Все одно люди потім розслабляться. Момент, коли люди розслабляються, суспільство і так далі, є моментом, коли ті, хто хоче щось не дуже добре робити, для себе робити. Вони цей момент дуже гарно використовують. І в Україні ми через це проходили після оранжевої революції в 2004 році. Тоді громадська мобілізація фактично закінчилася місяць після Майдану. Через два місяці все вернулося в протестування. І далі ніхто на то не звертав увагу. Тобто звертали окремі люди, але мобілізації не було. Не було тої критичної маси, яка не дозволила тим, хто є при владі, нормально себе вести. Наступне. Є ще певні загальні проблеми, до яких треба звертатися. Пан Євген гарно розказав про те, що вигідно було, що була корупція, і вигідно суспільству також, що була корупція. Це є сприйняття прояву корупції в позитиві. І це є до деякої міри наша ідентичність, що ми це так робимо, що ми так сприймаємо, наша культура. Я вам дам декілька прикладів, що, де найбільше, напевно, зараз, що є проблематично і де це так сприймається. В першу чергу, і частково це і історично передумовлено, в нас дотепер є відголоски патерналізму державного, коли адресна допомога конкретним людям сприймається позитивно. І незалежно від того, чи та адресна допомога конкретним людям була корумпована, тобто гроші платилися чи ні. Якщо, допустимо, у нас є міністр охорони здоров'я, так? І до нього приходять його керівник служби і говорять, що отут є маленький хлопчик, який дуже хворий, його треба полікувати за кордоном, і то дорого коштує. Але міністр може це зробити, і він це робить, так? Насправді і він буде вважати, що він правильно зробив, і керівник тої служби так буде вважати. Звичайно, що батьки того хлопчика.
переважно суспільство буде так вважати. Проблема є в тому, що в реальності то не є до чого, що він це зробив. Чому? Тому що питання треба ставити, чому саме ці батьки і цей хлопчик до нього мали доступ. Це є дуже важливий момент, який в Україні є культурно, так би мовити, передбачений. У нас так само досить багато, навіть у виборчих кампаніях, є таких феноменів, як кудись хтось приїхав із барського плеча щось взяв. Знову ж таки, у нас, на жаль, позитивно люди до цього відносяться. І то це так само є базою того, що корупція є. Наступний момент проблематичний – це є питання навігації у бюрократичному лісі. Що фактично, якщо забрати так негайну корупцію, бюрократизм є такий, що фактично нічого не можна вирішити, просто буде не додаватися. Так само там я не буду так говорив. І це є так само бажання щось виправити. І стати щось більше, ніж вам положено, що називається. В таких випадках ініціаторами корупції переважно виступають ті, хто дає, а не ті, хто бере. З цим боротися насправді є дуже тяжко, але можливо саме через спрощення того лісу бюрократичного і все-таки забезпечення, навіть силове забезпечення того, що індивідуальні виграші завдяки корупції повинні стати невигідними. Я до того зараз ще повернуся. Наступний великий блок, де дуже часто програші бувають, стосується того, що може бути ціла сфера, яка є повністю безвигідна. До такої сфери в Україні я би відніс медицину. Діло в тому, що у нас настільки є і бідна держава, і гроші в медицину не йдуть, що та послуга, яка фактично повинна функціонувати в режимі наближеному до ринкового, тому що страхова медицина – це є ринковий механізм, вона фактично функціонує повністю в сірому режимі. Питання, чи це є корупція, чи ні, чи це є дуже погано, чи ні, поки в нас тих грошей нема, і в людей нема грошей за це платити, насправді я би, мабуть, це і корупцію навіть не називав. Це є ціла сфера, яка просто існує в сірому режимі і, мабуть, що її просто треба легалізувати. Тобто питання вирішення проблеми з медициною не є боротьба з тою корупцією, що лікарі там отримують гроші. А проблема є в тому, що ті гроші нелегально платяться. Тобто, якщо дати їм можливість легально заробляти, щоб люди легально платили, скільки вони можуть платити, то питання до деякої міри можна вирішувати. Дуже добрий приклад і приклад успіху стосується зубної медицини в Україні, коли фактично вона стала повністю комерціоналізована, тепер вже ніхто не говорить про корупцію стоматологів. Ну, говорять. Але то стосується тих, хто субсидіюється, пенсіонерів і так далі. Але в переважній більшості це не є корупційною сферою. Це ж, мабуть, треба робити і для загальної медицини. Там, звичайно, є проблема в ресурсах, тому що операція настільки дорога, що проста людина просто собі не дозволить це зробити. Тому тоді треба робити страхову медицину, і від того далі все рухається. Але найбільша проблема в медицині не є корупція, є просто бідність, відсутність грошей. І я підійду тепер до найголовнішої і найбільшої проблеми, яка стосується тої великої корупції, про яку я говорив спочатку. Ця проблема стосується пов'язаності еліт. Це є культура еліт, чи еліти в Україні. Еліт, то якщо там про місто ми говоримо, то в загальному є велика еліта українська. І це їхня ізольованість. Поки влада буде бути у владі, дорівнює зверхності і дорівнює грошам, і дорівнює елітарності, поки нам не вдасться побороти тої великої корупції.
в нас є і до недавнього часу, та й до тепер ще досить таким поширеним явищем те, що люди не люблять дуже і ненавидять тих, хто є при владі, тих, хто бажаючи самим туди зайти і бути такими, як вони. І показати, що тепер лепс ходить десь на землю. Є певні позитивні вже зрушення. Поки що ці зрушення більше є в формі, ніж в місті. Навіть те, що прем'єр вітає економ-класом, вже є зрушення в цьому напрямку. Це означає, що є суспільний запит на ту зміну. Питання, як зробити так, щоб той суспільний запит не вмер, і щоб ця форма почала перероджуватися в зміст. Щоб то не тільки було питання в тому, що він сів у економ-класі, його сфотографували і показали до засобу інформації, але і в тому, щоб і він, і інші люди, які є на самому верху рівні піраміді, не відчували, що будучи при владі, означає, що вони повинні бути багаті і володіти ресурсами, розпоряджатися тими ресурсами для власної користі також. Я би тут не сказав, що це є загальна культурна проблема в нас. Це є проблема сприйняття еліт. І, можливо, і революція, яка відбулася в Україні, є тим моментом перелому, який дає нам шанс це поламати. І ламати це треба від громадськості, поки ми ще є мобілізовані. Саме цю річ треба, в першу чергу, ламати. Як виглядає держава чи суспільство Україна, коли корупція нас буде подобати? Гарна заява, де подолаємо корупцію. Насправді, чого ми хочемо? Як ми бачили то все через там пару років і так далі. І чи справді, от я зараз вам таку картинку намалюю, ви подумаєте, чи справді це аж настільки неможливо зробити. В першу чергу, адміністративні бюрократичні процедури повинні бути повністю передбачувані і формальні, тобто без хабарів. В чому полягає передбачуваність? Якщо у вас є якась проблема, яку треба вирішити, допустимо, прописати когось, ну, прописати то легко. Пусть навіть складніше трошки проблему. У вас повинна бути якби дорожня карта з конкретними темами. Я от зараз проходжу через одну процедуру, до речі, паралельно, що в США вдома, що тут в Україні. Різниця, знаєте, в чому полягає найбільше? В Україні я ніколи не знаю, який є горизонт мого майбутнього. Я не знаю, чого мені чекати. Мені одне говорять сьогодні, завтра друге. Мені здається, я вже все зробив, а тут виявляється, що не все зробив. І так далі. В Штатах набагато більше тих документів треба зібрати, ніж в Україні, ніж іншим. І набагато дорожче вони коштують, але я знаю з самого початку, чого мене чекає до самого кінця. Оця передбачуваність і то, що я знаю, що ті плати є формальні і нікому не треба ще щось крім того платити, воно є дуже важливим моментом. До речі, в бізнесі воно ще важливіше, ніж в приватному житті. Тому що тільки в таких випадках ви можете нормально планувати свій бізнес і тоді інвестиції приходити. Значить, це є перше. І це стосується переважно саме дрібної корупції. Другий такий індикатор, який покаже нам, що нас більше-менше все направляється, це те, що у нас перестануть продаватися посади, і повірте мені, вони зараз продаються. Є люди, які говорять, що ми їх не продаємо. То є дуже добре. Добре, що вони не продавалися ніде. І в першу чергу треба дивитися на шерстяні місця, такі як митниця, як податкова. Перестануть там продаватися посади. Райдеж адміністрації перестануть там посади продаватися, значить ми виграли в тому відношенні. Значить, в нас то і найскладніша проблема у них. Отой феодалізм перестануть. Так? І третє рішення, які будуть прийматися парламентом, урядом, будуть прийматися раціональними і забезпечувати громадські блага. І насправді це перевірити досить легко. Легко. Раціональність – це коли вигоду для суспільства переважає люди. Як короткотривалі, так і довготривалі. Якщо ви проаналізуєте рішення, які зараз приймалися за останні 8 місяців, так, то насправді по тому критерію підпаде процентів 30, може 40. Не, поки що ще не є більшість, хоча зараз ми всі боремося з корупцією.
Я вам дам приклади двох рішень, які чітко підпадають під цей критерій. Це є закон про освіту, він гарно підпадає під цей критерій, він справді є раціональним, добрим. От. І от закон про боротьбу з корупцією. Проблема тільки в тому, щоб потім ще ці рішення виконувалися. Тобто, а виконувалися, чи вони були операціоналізовані відповідно, чи є ті, хто будуть виконувати і слідкувати за цим виконанням. Так? Я на тому зараз закінчу. Я надіюся все-таки, що моя доповідь була оптимістична, чому ми продаємо. Дякую. Традиційно дякуємо пану Андрію. А запитання, на жаль, вже часу на запитання, я думаю, буде у вас пізніше, що буде кава-паузи, буде обід, буде вечір. Вечір, тому питання по цьому виступу згодом. Ми хотіли також перед тим, як підемо в атріум, де вас чекає кава, калека, перекуска, де ви можете продовжити розмову, спілкування, дискусію, зокрема питання до пана Андрія, я вже собі уявляю, він скільки середині всіх будуть питання. Я хочу тільки пригадати всім, що цей форум відбувається в рамках програми «Школи відповідального громадянина». Мета цієї школи – створити платформу для дискусії, а також напрацювати практичні механізми подолання корупції на низинному рівні і потім поширити ці механізми в регіонах України. Ця школа організована Інститутом лідерства та управління Українського католицького університету та Львівською бізнес-школою цього університету і відбувається за підтримки посольства США в Україні і фонду Caritas Німеччини. Також в цьому залі є група студентів програми Good Governance, які навчаються для того, щоб піти, принести нові сили, нову енергію, нові цінності в органи державної влади. Я вітаю вас всіх тут. Випускники програми першого набору програми Good Governance. Тарасик, один з випускників, звичайно. І є інші. Я бачу, що дуже багато вже присутніх тут учасників вже активно все коментують і між собою спілкуються, вже якусь дискусію на Фейсбуку влаштовують. Ми хочемо сказати, що справді відбувається онлайн-трансляція цієї події. І ви можете поділитися цією новиною з тим, хто ще не доєднався і не дивиться в нас. Так, це все наживо йде на твоє місто дві. Це повністю до вечора. Нас всі бачать, і ваші запитання теж, і вашу дискусію. А ми бачимо, як ви активні на Фейсбуку. Думаю, що в реальному середовищі вам буде ще цікавіше комунікувати на кава-перерві, куди ми вас зараз запросимо. І нагадаю, що такі дві важливі речі, що і цікаві. Перше, ви можете, виходячи зараз в Атріум на кава-перерву, ви там зможете, по-перше, зробити корисну справу для себе, придбати таку футболку, як в нас, «Off Corruption». А також ви можете зробити добру справу для бійців зони АТО. Нагадаю, що є в Атріумі скринька, дві скриньки, де збирають кошти на два тепловізори Pulsar Quantum. Це, нагадаю, ініціатива Тетяни Мартинюк, випускниці Львівської бізнес-школи, директора компанії Yocoup. Тому запрошуємо на кава-перерву і нагадаємо, що через 15 так. Умова, так само як бути на світлі повному продовжуємо, це є достатньо. Це не достатньо, це обов'язково, але недостатньо. Так само наявність багатьох громадських організацій є необхідною, але недостатньою умовою проведення. Там наше включається купа інших питань. Government, наприклад, потім це, але все одно десь буде чиновник стояти, який буде приймати владне рішення, оптимізаційне рішення, десь буде він. Їх треба залишити якомога менше. І тому мій заклик – забирати з держави максимально на себе функції обслуговування життя простого українця. Не треба йому будь-яких питань, не треба йому, щоб отримати права від держави.
нехай буде одна контора, друга, яка видає ліцензії права на цей, нехай буде третя, інша. І таких прикладів ми можемо навести дуже багато. Я казав, що за дослідженням державі треба залишити такі дві функції. Ну, я не такий радикал, щоб всі такі залишати. Однозначно, що середня освіта ще має бути державною, але з приводу вузів я скрою. І наступне питання до Мирослава Мироновича. Я вже здаюсь. Була фраза, що приблизно така. Закони по фармацевтиці мають писати фармацевти. Ніби розумію, що можна, що ви можете розуміти під цим. Але я боюся, що це буде також означати. Закони по освіті мають писати ректори сучасних українських університетів. Дякую. Я, якщо ми на світу зводимо до ректорів, я не знаю. Я знаю, що ми з вами 5 років з Лілією Гриневич б'ємося за впровадження того закону, і тепер перемогу святкували нещодавно, і можемо його проводити як приклад хоч однієї реформи. От, ви мене затягуєте на освітянську територію. Дайте щось з бізнесу, я вам зразу скажу. Ні, я не вважаю, що ректор університету, чим більше скорумпованого університету, є тим чинником, який має диктувати умови поведінки операторів цього ринку, скажімо так. От, тому що він вже є заражений. Питання полягало в тому, якщо промасити таку, що вони думають до споживачів. Тобто вони то пишуть, як вигідно для них, а мене як цікаве, що було для мене добре, а не для них прибутки. Відповідь є. Ви собі приймайте, які хочете рішення. Ринок поставить все на місце. Я згоден, що з освітою ми повинні думати трошки більше. Тут Адама Сміта, деякий капіталізм не проходить. Я згоден з вами. Тут має бути певний вплив, певна політика провалюється. Але у всіх решту речах, навіть аж до здоров'я, навіть аж до охорони здоров'я, повинен працювати ринок. Ця лікарня погано лікують, я сьогодні не піду, я піду цю навіть дорожчу. Я думаю, за обідом буде дуже бурхлива дискусія, і я думаю, що у вас тут є понад сотня, понад 120-130 однодумців, які можуть вас підтримати, записатись в команду, але пам'ятайте, що вони потім будуть на тій стороні громадськості, яка буде щось пропонувати, контролювати, але я думаю, що така співпраця могла би бути дуже добра. Я дуже хочу подякувати пану Ярославу за його доручення. Я думаю, вам ця футболка вичитиме. Ще раз, перед тим, як ми йдемо на обід, хочу трошки повернутися до нашого регламенту. Ми зустрічаємося тут 2:15, на 15 хвилин пізніше, ніж планувалося. Отже, 2:15 тут.